Вітаю вас, шановні добродії! В ефірі Рівненське державне телебачення. 17 років тому телеканал РТБ уперше розпочав власне мовлення на Рівненщині. А сьогодні ми першими в області здійснили технічну революцію. РТБ вже транслюється у цифровому форматі. Відтепер телеглядачам і у найбільшому місті, і у найвіддаленішому селі безкоштовно доступні 20, а невдовзі і усі 32 телеканали. Цифрові передавачі вже працюють у Антополі, Дубровиці та Кузнецовську. Відмінна якість та соціальна справедливість – ось що таке цифрове телебачення. Дивись на область по-новому. Дивись РТБ у цифрі.